Техногенні аварії, на жаль, у нашому житті трапляються нерідко. Їх наслідки різні, та кожного разу для когось вони гірші, ніж для інших. Директор комунального підприємства «Уманьводоканал» запросив на засідання спеціальної комісії постраждалу від пориву каналізаційного колектора на Артема-23 Людмилу Чуприну, аби ще раз обговорити деталі відшкодування втрат та умови тимчасового переселення. Пані Людмила погодилася на запропонований містом варіант помешкання – це 3 кімнати, всі комунальні вигоди, окремий вхід. Водоканал запросив незалежного експерта для оцінки витраченого майна та пошкоджень будинку. За тиждень буде готове заключення. Тим часом готуються документи для надання матеріальної допомоги. Та колектив «Уманьводоканалу» збирає речі й канцтовари для родини. Адже у Людмили один студент і 3 школярі. Хлопчики віком від 7 до 15 років. Потрібно все. Телефон мами Людмили – 097 947 35 74.